Задоволені та з новими враженнями курсанти інституту ВМС повернулись до рідної Одеси після морського походу. Навчальні катери пройшли від наших західних морських кордонів до внутрішніх водних шляхів, таких як Бузько-Дніпровський Лиманський канал. Заходили в пункти базування Очаків, а також в порт Миколаєва, де також зосереджено багато військово-морських частин. Курсанти, які закінчили третій курс кафедри кораблеводіння та штурманського озброєння, протягом 2 тижнів на практиці відпрацювали здобуті теоретичні знання за рік. Зокрема, головними завданнями було відпрацювання елементів штурманської служби, бойове маневрування та маневрування у тактичних групах, виконання швартовки та постановки на якір. Похід був запланований по внутрішнім нашим водним шляхам, а також наших територіальних водах у зв'язку з пандемією. Спочатку планувалося йти до Греції, але з відомих причин маршрут був обмежений. Тому більшу частину ми провели, вивчаючи наш район плавання, операційну зону наших військово-морських сил. Також в паралелі ми дублювали такі ж самі заходи, використовуючи вже керівні документи, які застосовують партнери НАТО, країни-партнери НАТО, зокрема там MTP, Maritime Tactical Procedures, ну і та ряд декількох. Тобто маневрували за цими сигналами, проводили рятувально фактичне з фактичними діями людей, які опинилися за бортом, відпрацьовували маневрування, управління маневрами катерів безпосередньо курсантами, швартовки, підходи, постановки на якір і таке інше. По заходу до військово-морської бази курсантів зустрічають з короваєм однокурсники та керівництво військового навчального закладу. Під час цього походу ви здобули всі необхідні навички, які знадобляться в майбутній службі. Ну і по традиції я хочу подарувати каравай. Своїми враженнями від морської практики та катерного походу з нами діляться курсанти. Ми відпрацьовували бойове маневрування, ми відпрацьовували елементи штурманської служби, елементи несення вахт, а також майбутніх посад вахтових офіцерів. Ми були розподілені на групи екіпажу, в кожного було своє завдання. Кожен курсант мав можливість командувати кораблем на посаді вахтового офіцера. Тобто завдання були наступні – пошикуватися у різного виду строю, тому що у нас було 2 навчальних катери, ми відпрацьовували маневрування в бойовій групі. Насправді практика, морський похід дуже сподобався і це було дуже корисно. Хочеться відмітити те, що майбутні офіцери дуже відповідально і свідомо ставляться до виконання поставлених завдань. Адже розуміють, що зараз вони закладають свого роду фундамент у проходження своєї подальшої військової служби. Під час походу відпрацьовувалися маневри по 2 програмах. По нашій програмі українській та по програмі країн НАТО. Тобто, коли подавалися команди натівських стандартів, вони всі звучали на англійській мові. І від нас, як від вахтових офіцерів, треба було відповідати теж на англійській мові, вести радіозв'язок з начальником походу, який нам ці задачі давав, і виконували команди згідно корабельних розписів. Здобуті навички за катерний похід цього року допоможуть мені в подальшій службі. Хоча, за словами командира похода, хлопці проявили себе добре. Та все ж офіцер відмічає, що треба збільшувати час проведення курсантів безпосередньо в морі. Курсанти працювали добре, старалися. Звичайно, можливо, були окремі моменти, які треба було там підвищити, підвищити їх рівень підготовки. Ну, яка як пропозиція, як показав цей похід, що просто треба збільшити долю часу знаходження в морі. Тобто, наприклад, з тих 2 тижнів бути в морі 10 діб, 4 дні на заходи в порти. І тоді часу вистачить, щоб довести основні навички до необхідного рівня.